У 17-му році мною особисто було внесено зміни в законодавство, і вперше було законодавчо визнано термін «учасник бойових дій в зоні АТО тире внутрішньо переміщена особа», АТО ВПО. Їх загалом 3,5 тисяч. Завдячуючи тим, що ми розіслали листи по всім облдержадміністраціям і пропонували цій категорії захисників ставати на черги, 1700 на чергу. В минулому році було виділено 25 мільйонів гривень. Дякуючи коаліційному уряду, за результатами перевиконання за перше півріччя додатково було залучено, і в сумі це було 49 мільйонів загалом весь рік. 54 квартири ми купили для цієї категорії населення. А ви просите тепер 200, це ще значно більше? Я звернувся до прем'єр-міністра Гройсмана при розробці бюджету на цей рік, щоб було передбачено 200. Ми розуміємо, що для продовження співпраці з МВФ бюджет повинен був бути збалансований. Було закладено 25 мільйонів. Вчора на засіданні нашого профільного комітету ми знайшли резерви, не використані в минулому році. Це додатково 73 мільйони гривень. Звернулося до прем'єр-міністра, щоб при їх розподілі певно направили на цю програму. Тобто треба ще 100. Ще 100. Я гадаю, що ми бачимо по макроекономічним показникам, що ВВП росте вже який квартал поспіль. І думаю, що таки буде перевиконання бюджету за перше півріччя і в цьому році. Тобто після цього ми зустрінемося з коаліційним урядом і будемо розглядати можливість збільшення. Гадаю, що підуть на зустріч.